Мої вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь «Вісті» ТТБ. Далі коротко про головні події. Депутати Тернопільської міської ради вимагають у прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана встановити мораторій на підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги. З початку нового навчального року 10 шкіл Тернопільщини можуть залишитися без державного фінансування. У Тернополі будують нову електролінію для тролейбусів, яка з'єднає два мікрорайони – Дружба та Аляска. Сьогодні християни вшановують пам'ять святих апостолів Петра і Павла. Депутати Тернопільської міської ради проголосували за надсилання звернення прем'єр-міністру України та голові Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг Володимиру Гройсману. У документі депутати вимагають встановити мораторій на підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги або легшого соціально-справедливого графіку їх зросту, прив'язаного до темпу росту мінімальних заробітних плат на житлово-комунальні послуги та спожиті у побуті природний газ та електроенергію. Серед головних аргументів на користь прийняття звернення – складна соціально-економічна ситуація в Україні та відсутність реального зростання доходів населення. Закликаємо розглянути можливість у межах власної компетенції запровадження мораторію на підвищення цін і тарифів або м'якшого соціально-справедливого графіку їх росту, прив'язаного до темпу росту мінімальних заробітних плат на житлово-комунальні послуги та спожиті у побуті природний газ та електроенергію. Наголошуємо на гострій необхідності прийняття пакету законів України щодо децентралізації повноважень в частині затвердження цін і тарифів на теплову енергію, послуги водопостачання та водовідведення, про що Тернопільська міська рада зверталася до вас відповідно до рішення номер 7/7/2 від 21 квітня 2016 року. На тернопільському ринку ціни на овочі та фрукти змінюються чи не щодня. І з чим пов'язано це, дивіться у сюжеті Михайла Пінчака. Вартість овочів та фруктів частково знижується. У порівнянні із минулим тижнем знизилась ціна на огірки, помідори, абрикоси та кавуни. Проте попит, який виник на чорницю, спричинив збільшення її вартості. Найбільше ціни зростають у вихідні дні та перед кожними святами. Чорниці продаємо літра 22 гривні. Що таке дороге, що люди собі не можуть дозволити, що найменше беруть? Що навіть, дорогі виноград, дорогі ці лимони, зараз дуже дорогі. Виноград трошки дорогий, ківі дороге, зараз цитрус дуже дорогий, літом у нас дорогий. Товар кожен день нас портиться, тому що зараз жара. Кожен день ввечері перебираєш, рано приходиш, теж перебираєш. От 2-3 дні мене не було, тому купа загнила. На прилавках можна побачити широкий вибір товару. Продавці овочевого ринку роблять регулярні замовлення, але у незначних кількостях, тому що продажі незначні. Як наслідок, товар псується і викидається, або ж продається за безцінь. То не вина ні продавця, ні покупця, і навіть тої людини, що привезла, бо жара. Нам багато не привозять, нам привозять трошки, щоб ми на завтра. А тут кіоску 35 градусів жари, то не годен так, щоб набрати і потім викидати. То беруть нам трошки, потрошки привозять. Ціни, люди зарплати не мають, люди гроші не мають. По кілограму, пів кілограма, ну максимум помідора 2-3 кілограми. Нині одна ціна помідори, одна ціна закупки, завтра може бути інша ціна. Жінки, які продають домашні продукти поряд із овочевим ринком на вулиці, скаржаться, що доводиться збувати усе майже задарма. Інколи навіть залишати після себе товар, аби не везти назад додому. У покупців брак грошей, говорять продавчині. За їхніми словами, порівняно із минулим роком, люди купують значно менше. У Тернополі продовжують розширювати тролейбусну мережу. Наразі триває будівництво нової електролінії, яка з'єднає два великих віддалених один від одного спальних мікрорайони Тернополя – Дружбу та Аляску. Роботи ведуться на вулиці Текстильній. Там уже встановлено опори майбутньої контактної мережі. Далі розпочнеться монтаж мережі. Частину обладнання її виготовляє комунальне підприємство «Тернопільелектротранс» на власній базі. Паралельно на цих вулицях облаштовують нове освітлення. За планами, відкриття нової лінії заплановано на День міста. До кінця літа в тролейбусний парк придбають ще 10 тролейбусів-гармошок, які курсуватимуть новими маршрутами. З початку нового навчального року 10 шкіл Тернопільщини можуть залишитися без державного фінансування. Їх реорганізують у початкові школи або фінансуватимуть з місцевого бюджету. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської.
В області під оптимізацію потрапили школи десятирічки, в яких навчається менше 25 учнів. У Тернопільській області ми маємо 10 навчальних закладів перших, других ступенів, які підпадають під реорганізацію. Чому виникло таке питання, власне, і постало? Адже це є економічно невигідно і велика кількість коштів, власне, затрачається на ці школи. Але рішення приймати місцевим органам влади. Ми ще раз про це наголошуємо. Якщо сесія не голосує про оптимізацію даних закладів, тобто понижені в ступені, ми на даний час говоримо до першого, то зразу ж ці заклади переходять на місцеве фінансування і їх фінансують місцеві органи влади. Для того, аби фінансування шкіл відбувалося з державного бюджету, їх потрібно реорганізувати з другого ступеня в перший. Щоб школи могли фінансуватися з державного бюджету, їх потрібно понизити в ступені. Тобто до першого початкова школа, яка зможе охопити дітей до четвертого класу, і ця школа залишається на бюджеті, державному бюджеті і забезпечується у повному обсязі тим фінансуванням, яке потрібно для даної школи. Дітей з навчальних закладів, які потрапляють під оптимізацію, переведуть до найближчих шкіл з відповідним рівнем освіти. Учням нададуть автобуси, які в певні години відвозитимуть їх на навчання та забиратимуть зі школи. Майже всі райони закуповують транспорт на умовах співфінансування, тобто 70% з державного бюджету і 30% з місцевого. З державного бюджету виділено 36 мільйонів гривень на перевезення школярів і 14 мільйонів на 100% відшкодування вартості автобусів, які забрали на територію проведення антитерористичної операції. В управлінні освіти запевняють, що Тернопільщина буде повністю забезпечена автобусами для довозу дітей до навчальних закладів області. Тернопільщина може більше заробляти на туристичній галузі за умови покращення об'єктів інфраструктури. На розгляд сесії обласної ради направили документ стратегії розвитку туристичної інфраструктури краю, де передбачено додаткове фінансування на покращення якості обслуговування та розповсюдження реклами про туристичний потенціал області. Розвиток туризму для Тернопілля – це є дуже-дуже важливий напрямок розвитку економіки, розвитку краю. Тому ми на сьогоднішній спільній такій нараді будемо, скажімо, десь аналізувати, які є проблеми для того, щоб дійсно створити цей комплексний туристичний продукт Тернопілля New Emotions, про який ми декларуємо, який ми розвиваємо. І, власне, хочемо зрозуміти ті конкретні завдання, які стоять перед тим чи іншим містом, перед тим чи іншим районом. От, власне, на розгляді сесії обласної ради знаходиться стратегія розвитку туризму до 2020 року. Це буде такий комплексний документ, який дозволить, власне, от впорядкувати наші дії, які є. Основні пріоритети цієї стратегії? Основні пріоритети стратегії – це, власне, розвиток туристичної інфраструктури, покращення, вдосконалення, адже маємо дуже прекрасний туристичний потенціал і, на жаль, не є так багато закладів інфраструктури. Тому тут важливо, власне, налагодити хорошу співпрацю влади, бізнесу, громади, науки. Власне, це десь, напевно, найбільшим є пріоритетом – це оцей встановлення цього синергетичного зв'язку між владою, бізнесом, наукою і громадою. Цими днями вшановують жертв Волинської трагедії, загиблих в українсько-польському протистоянні у часи Другої світової війни. Більше про трагедію двох народів у сюжеті. Волинська трагедія – одна з найболючіших сторінок історії України і Польщі. Пам'ять про загиблих у липні 1943 року щороку вшановують представники обох держав. Навколо цих подій досі точаться бурхливі дискусії. Польська сторона наголошує на тому, що це був геноцид мирного населення, польського населення. Українська сторона бере трошки ширше питання, чому відбулися ці події і більш детального їх вивчення. Так,
Також цією темою пов'язано багато спекуляцій, зокрема щодо участі ОУН-УПА у тогочасних подіях. Проблема заключається в тому, що польська сторона бачить лише жертви мирного населення і подає це як звинувачення ОУН-УПА у цих діях. І якби навіть сьогодні деякі польські дослідники говорять, що якби забрати оцю трагедію, то багато польського суспільства підтримали б боротьбу УПА проти комуністичного режиму. Зараз, через роки, історики оцінюють тогочасні події зовсім по-іншому. Тому ми говоримо про те, що, можливо, це був неорганізований рух. Звичайно, що який був спричинений ворожнечою між окремими українськими, так і польським селом. Можливо, і на побутовому ґрунті, оскільки десь було це. Звичайно, що це було підсилено ще тим фактором, що на Закерзоні поляки вирішили деякі польські села заселити українцями. Неодноразово з обох боків були різні кроки до примирення. Зокрема, 2 роки тому президент України Петро Порошенко під час виступу у польському парламенті попросив у поляків пробачення за волинську трагедію. Новий етап україно-польських відносин маємо і сьогодні. Польська влада якраз є самим кращим нашим адвокатом європейським. Польська влада веде себе дуже солідно і дуже потрібно. У нас на Тернопіллі немає зовсім антипольських ні статей, ні організацій. І ми їм кажемо, що невигідно, бо їм теж поляки, як кажуть, зробили їм одну катинь в 41-му році, розстріляли 18 тисяч самої еліти. І от років 5 тому зробили їм другу катинь, 93 самих. Ми дуже глибоко переживали, що така еліта польська, там і духовні особи, юристи, розумієте, державні діячі загинули. І тому розумні поляки ведуть себе абсолютно розумно. Однак крапку в цій історії так і не поставлено. Організаторів не покарано. А зараз, через десятки років, однозначно оцінити ті події ще важче. Цей конфлікт дуже співзвучний з тими подіями, які відбуваються сьогодні під час війни, україно-російської війни. Дуже багато злодіянь чиниться проти мирного населення, і чиняться люди, які знаходяться в військовій формі і зі зброєю. Вони вільно володіють українською, російською мовою, і місцевим жителям дуже важко розібратися, хто чинить ці вбивства, хто чинить ці грабежі, гвалтування. Та незважаючи на всі неузгодженості, волинська трагедія – це не біль однієї країни, це спільна трагічна сторінка україно-польської історії. Крадіжки за одну ніч. Поліцейські Тернополя спритного злодія таки спіймали. Ним виявився уже не раз судимий житель Івано-Франківської області. Більше у сюжеті правоохоронців. 2 обкрадених транспортних засобів гастролеру з Івано-Франківщини виявилося замало, тож лиходій поліз у вікно чужої квартири. Та у помешканні була господиня. Пригоди нічного крадія закінчилися у відділі поліції. Був затриманий чоловік в порядку статті 208 КПК України. Даний чоловік шляхом розбиття вікон автомобілів проникав в автомобіль та викрадав звідти речі потерпілих. На даний момент особі повідомлено про підозру за вчинення злочинів за статтями 185 та 162 Кримінального кодексу України, оскільки чоловік після вчинення крадіжок з автомобілів також проник у приміщення квартири. Як розповів заступник начальника Тернопільського відділу поліції Сергій Гатанюк, за підозрою у вчиненні серії крадіжок правоохоронці затримали 22-річного уродженця Франківщини. 2 місяці тому зловмисник обікрав чужу автівку, розбивши бокове вікно. Тоді вдалося поцупити навігатор. Даний чоловік із автомобілю викрадав майно потерпілих, а саме автомагнітоли, зарядні пристрої та інші речі, гроші, які знаходилися в автомобілях. Сьогодні підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. Поліцейські також перевіряють затриманого на причетність до інших протиправних діянь. 68 учасників із 12 обласних центрів змагалися у всеукраїнському турнірі з греко-римської боротьби пам'яті колишнього президента обласної федерації греко-римської боротьби. Цей турнір знаковий для спортсменів, адже розігрувалися путівки на чемпіонат світу у Франції, а також переможці отримали звання майстра спорту України.
Змагання різного рівня та формату, аби зростала майстерність спортсменів – незмінне правило колишнього президента обласної федерації греко-римської боротьби Євгена Ворка, якому вже вчетверте присвячують турнір у Тернополі. Для сина та внука це справжнє спортивне свято. Я дуже горжуся тим, що от, власне, сьогодні ми продовжуємо великі справи мого діда, тому що він захоплювався спортом, він допомагав спорту. Я вважаю за честь, що ми з батьком сьогодні продовжуємо його справу і реалізовуємо то, що він хотів, щоб ми реалізували. Спорт, в першу чергу, він виховує не тільки фізичні якості людини, так, чоловіка, він в першу чергу виховує характер. Характер сильної людини, сильної особистості. Тобто результат в спорті – це однозначно результат і в житті, і всьому. Тобто спорт – це є для мужчини, я рахую, це є основа багатьох далі похідних. Цей турнір є відбірковим на чемпіонат світу серед юніорів, який стартує наприкінці серпня у Франції. Відтак з'їхалися у Тернопіль найсильніші спортсмени України. Уже у нас 4 весових категорії із 8 отобрались на чемпіонат мира. Здесь ми добираємо ще 4-х. Отбирали ми по чемпіонату Європи, який проходив в Бухаресті в июні місяці. Наша команда завоювала 4 медалі, 3 фіналіста і 1 бронза. В принципі, дуже достойний результат. І, в принципі, могли б ще медаль 2 добирати. Дмитро Кіашук 11 років віддав боротьбі. Найвищі досягнення – золота та срібна нагороди юнацького чемпіонату світу і Європи. Цьогоріч прийшов виступати у вищу категорію і знову мріє про участь на всесвітніх змаганнях. Тільки не цього разу, адже у фіналі Дмитро програв суперникові із Білої церкви Олександру Грушину. Тяжелая схватка была с соперником из Закарпатской области. Сильный соперник, достойно боролся. Молодец. Тернопільська команда представлена 5 спортсменами. На жаль, путівки на світові змагання у їх вагових категоріях не розігрували. А за перемогу далі змагатимуться Владислав Коростильов, Олександр Грушин, Семен Новіков та Василь Величко. Цього року загальнонаціональна проща до всесвітньо відомої святині Марійського духовного центру в Зарваниці Теребовлянського району відбудеться 16-17 липня. Вона приурочена ювілейному року Божого милосердя та молитві за мир в Україні. Про це йшлося на прес-конференції в Тернопільсько-Зборівській архієпархії Української греко-католицької церкви, де побувала Лариса Миргородська. Щороку десятки тисяч прочан йдуть, їдуть, кожен згідно зі своїми силами до чудотворного місця з надією на поміч Пресвятої Богородиці. Архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський владика Василій Семенюк закликає усіх взяти участь у загальнонаціональній прощі до Зарваниці, щоб спільно молитися за мир в нашій державі. Я щиро всіх запрошую взяти участь у цій прощі, кому не байдуже доля України, кому не байдуже те, щоб був мир і спокій в Україні. Пробудімося, не будьмо байдужими. Цього року в Зарваниці очікують прочан з Харківщини, Дніпропетровщини, Херсонщини, Одещини, Київщини, Волині, а також українців із-за кордону. З європейських країн прибудуть високопоставлені представники духовенства. Пішою ходою до Зарваниці вирушать паломники з Хмельниччини, Івано-Франківщини, Львівщини, Тернополя і районів області. З Тернополя напередодні у п'ятницю, перед тим взявши участь в божественній літургії в архікатедральному соборі непорочного зачаття Діви Марії. Цьогорічна піша проща відбудеться під молитовним гаслом «Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице». В цьому році було зроблено нововведення, яке є дуже актуальне і важливе для нас, тому що ми зробили інтернет-реєстрацію учасників пішої ходи. Воно, відповідно, розпочалося вже, і люди записуються, формується колона. Сподіваємося і щиро запрошуємо всіх, хто має можливість, хто є здоровий, хто може, бодай, один день подарувати для Бога, але принести в жертву за свою родину, за Україну, за тих наших хлопців,
хлопців, які є на передовій. Зокрема, в програмі загальнонаціональної прощі у Зарваниці в суботу зустріч предстоятеля Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава Шевчука з молоддю. Також учасники прощі молитимуться спільно на вервиці. Відбудеться архієрейська свята літургія, молебень до Пресвятої Богородиці, панахида біля меморіалу Небесній Сотні, похід зі свічками до чудотворного місця, хресна дорога з роздумами про Боже милосердя, нічні чування. У неділю архієрейська свята літургія, яку очолить Блаженніший Святослав, освячення води і релігійної атрибутики. Під час прес-конференції архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк зазначив, прощани повинні бути на прощі в пристойному одязі. Святе місце треба свято почитати, наголосив владика. Сьогодні християни вшановують пам'ять святих апостолів Петра і Павла. Церква називає їх первоверховними, бо ці апостоли особливо потрудилися в поширенні христового учення серед язичницьких народів. Більше про це свято у сюжеті Ірини Демчук. Напередодні цього свята завершується піст, який отримав назву Петрівка. Він розпочався за тиждень Святої Трійці. Апостол Петро, один з перших і найближчих учнів Христа, спочатку був простим рибалкою, на відміну від апостола Павла, який народився в знатній родині. Обидва апостоли були проповідниками христової віри, за що і були страчені 12 липня. Шановуємо апостолів Петра і Павла як одних з великих апостолів, які своїм проповідницьким життям присвятили багато народів. Апостол Петро проповідував і в Римі, і для юдеїв, апостол Павло проповідував для язичників в країнах Малої Азії. І тому, дивлячись на їхнє життя, ми радіємо тому, що в нас були такі апостоли, які принесли нас на ту висоту духу, з'єднали нас з Господом. Їхнє життя, звичайно, драматичне, тому що були в них різні моменти в житті, як і в кожної людини, і були випробування, але вони всі достойно подолали, і Господь дав їм вінець слави. Мощі Петра і Павла є у римській базиліці. На згадку про апостола Петра серед частувань, які у православних прийнято подавати на стіл цього дня, різноманітні страви з риби. До церковної служби йшли з квітами і віночками, окрасу яких були червоні маки. Усіх, хто носить ім'я Петра і Павла, вітаємо з іменинами. Вітаю всіх, хто носить ці чесні імена святих апостолів Петра і Павла, тому хочу побажати, щоб і ви наслідували життя святих апостолів, щоб були міцні духом, фізично, і хай Господь допомагає всіх добрих починаннях. Також вітаю всіх християн з цим святом. На цьому у мене все. Я бажаю вам мирного і сонячного неба. Побачимось!